Друзі, хто дивиться короткі моменти, посилання на повний стрім маєте під кожним коротким відео. Якщо маєте можливість, передивіться довгий стрім, бо дуже потребує годинки. Отже, ми звільнили трохи ниточки такого яскравого кольору. Ось маємо таку мотелечку, закріплюємо на ній і починаємо мотати потроху. Завдяки двом моталкам реально перемотати, але не так швидко, як хочеться. Все ж таки нитка. Коли маєте намір щось в'язати, не зберігайте довго нитку. Це дуже важливо. Чесно кажучи, мені віддали ці пасма, вже ні на що не сподіваючись. А я сподіваюся всі з них отримати файні шкарпетки. Це буде дуже гарний каркас для шкарпеток. От. В'яжу, як я вам вже розповідала, на машинці. От. А потім передіваю на дві спиці і вже зшиваю швом петля в петлю. Кому цікаво, ви можете побачити майстер-класи по зшиванню. Це все безкоштовно. Боже мій, прямі трансляції. Щось я сьогодні надто повільно. У вкладці прямі трансляції є посилання, є саме відео із ой, нитка весь час капризує, це ж треба. Я не очікувала, що такі складнощі будуть. Мені здавалося, це буде так легко, так швиденько. Принаймні ця нитка рівномірна, а це дуже добре. Значить, на машинці буду в'язати легко і не треба буде робити якихось зайвих вузликів чи зайвого чого-небудь іншого. Зараз продемонструю, якщо вийде. Може, і вийде. Видно. Ось такого швиденько воно мотає. Якби не ця моталка, треба було б когось просити тримати. От, і розумієте, що це і людина втомлюється, і це досить довгий процес. От. А так дві моталочки, це супер зручно. Трохи дивакувато це виглядає, але це справді зручно. Коли треба зупинитися, то трошки уповільнюю моталочку, і тоді та моталка також зупиняється. Якщо різко зупинитися, то будуть вузлики.